На Херсонщині та ще у чотирьох сусідніх областях триває план «Сирена». Правоохоронці шукають людей, які вчора пограбували ювелірну крамницю. Невідомі зайшли до магазину в Херсоні близько 9-ї вечора. Погрожуючи зброєю, винесли прикраси. Персонали, відвідувачі неушкоджені. Злодії ж утекли на позашляховику. Під час поліцейського переслідування підозрювані кинули автівку, підпалили її та пересіли до іншої. У згорілому позашляховику правоохоронці знайшли пошкоджені вогнем гроші та ювелірні вироби. На новій машині з пострілами у бік поліції підозрюваним вдалося втекти. Згодом цю машину теж знайшли спаленою. Біля автомобіля були виявлені також знищені три предмети, схожі на автомат та фрагменти гранат. На території Херсонщини та трьох сусідніх областей триває оперативний план «Сирена», проводиться спецоперація по затриманню злочинців. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція статті передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.